А скільки чекати погорільцям? У будинку на вулиці Сержанта Медведєва, де на початку серпня спалахнула масштабна пожежа, тривають відновлювальні роботи. Їх прогрес та фінансування обговорили на засіданні постійної комісії з життєзабезпечення Запорізької міськради. За 1,5 місяці після пожежі у будинку за адресою вулиця Сержанта Медведєва покрівлю поступово відновлюють. Наразі вже готова проєктна документація та експертиза для ремонту даху над 4-м та 5-м поверхами. Під час останньої сесії Запорізької міської ради депутати виділили перші 5 мільйонів гривень на реконструкцію. На внеочередной сессии выделили 5 миллионов гривен на реконструкцию крыши Медведева 7. Сейчас у нас уже есть выставка экспертизы по всему дому. Это 12,7 миллионов гривен требуется для, в первую очередь, ремонта крыши. Поэтому мы на ближайшую сессию сентябрьскую будем выносить дополнительные средства, порядка 6 миллионов гривен, для того, чтобы мы могли своевременно завершить эту работу. А поки що там демонтували цегляні стіни висотою 2,5 метри до рівня покрівлі та залили армований пояс. На сегодняшний день залито перекрытие толщиной 180 мм бетон. Восстанавливается кирпичная кладка, та, которая была до родной, скажем так, до родных отметок. И дальше будет производиться монтаж каркаса кровли и сама кровля непосредственно. Это на 5-этажной части и на 4-этажной части. На 3 подъездах сейчас идет монтаж арматурных всех конструкций для того, чтобы произвести заливку перекрытия. До старту опалювального сезону підрядник обіцяє повністю відновити систему опалення, яка теж була пошкоджена. Тобто департамент житлово-комунального господарства дає гарантію, що до холодів дах і тепло в будинку будуть. А ось ремонти безпосередньо в квартирах можуть тривати довше, адже тільки оголошується тендер на проєктування. Дополнительно проект мы заложили 120 тысяч гривен на проектные работы по реконструкции самих квартир. Мы еще до конца этот проект не завершили. Мы точно не знаем, сколько квартир, в каком состоянии до конца. Это все покажет проект и экспертиза. Соответственно, там придется выделять уже дополнительные деньги для того, чтобы люди могли заехать и жить. Коли буде проведена оцінка стану житлових приміщень, тоді і стане відома сума, необхідна на ремонти квартир, яку також потрібно буде виділити з міського бюджету.